що на практиці дасть і економіці, і нам із вами зміна цих незрозумілих багатьом ігор з прожитковим мінімумом, нам роз'яснить економічний експерт, радник президента з економічних питань Олег Устенко. Пане Олеже, ви в ефірі, я вас радий вітати. Добрий день. Роз'ясніть нам, будь ласка, що змінять ці новації для простих українців? І ну, чи покращиться наше життя від того, що прожитковий мінімум визначатимуть тепер по-новому? Я б сказав би так, що може покращення відбудеться, але для дуже такої обмеженої категорії громадян, саме тих, хто зараз виживає на ці мінімальні доходи. Але в принципі, якщо ви подивитеся логіку, взагалі обговорення, яке зараз іде в Верховній Раді і було перед прийняттям цього закону в першому читанні, воно є продовженням логіки тієї, яка є в президента країни, коли він говорить про необхідність збільшення доходів українських громадян, про необхідність боротьби з бідністю. Але в той же час, коли ви подивитеся на те, що говорить голова держави, він говорить і ставить задачу в першу чергу про необхідність економічного зростання. Якщо подивитися знов таки світовий досвід, то Україна дійсно є бідною країною, але більшість країн, які боролися з бідністю, вони мали забезпечувати саме економічне зростання. І як світовий досвід свідчиться, економічне зростання має бути на рівні від 5% на рік. Тобто ті 4,5%, які навіть зараз закладені в державний бюджет, вони недостатні для того, щоб ефективно боротися з бідністю. Ось чому голова держави так настоює на тому, що треба пришвидшувати темпи економічного зростання. В той же час, коли мова йде про прийняття саме цього закону, я б сказав би, що тут є ну декілька таких площин аналізу. Перше, це дійсно те, що стосується політичної площини. І цілком зрозуміло, що мінімальні доходи, які є в частини українців, це повністю ненормальна ситуація, але теж треба пам'ятати, що вони визначені не виходячи з того, скільки дійсно треба було б на це вистачати, бо, як ви самі правильно сказали, неможливо, коли ти користуєшся одною якоюсь речі протягом 10 років, коли в цивілізованих суспільствах її користування триває 6 місяців або 3 місяці. Ненормально, коли держава визначає, скільки економити на шкарпетках, або скільки пар черевиків треба купити протягом найближчих 20 років. Зрозуміло, ця система підрахунку, вона вже смішила дуже багато давно вже і українців, і нас, журналістів. Ви говорите про темпи зростання, яких вимагає президент. Частково про ці темпи йому відповіли цього тижня у Кабміні, там ухвалили бюджетну декларацію на 2022-2024 роки. Ну, дивіться, який прогноз Мінфіну стосовно нашого світлого майбутнього ми маємо. По прожитковому мінімуму. Зараз він становить 2189 гривень на людину. В грудні 2024 обіцяють аж 2972. Ну, тобто, приблизно на 800 гривень. Прогноз по мінімальній зарплаті. Зараз вона становить 6 тисяч гривень, а на січень 2024 аж 7665. Ну, ви не вважаєте, що це черепаші чи темпи, все ж таки? О, повністю погоджуюся з тим, що це дуже такі уповільнені, м'яко кажучи, темпи з точки зору зростання. Але ще раз, можна задекларувати і збільшення прожиткового мінімуму навіть не до 40% від середньої заробітної плати, а й більше. Але проблема, де брати ці кошти. Бо треба розуміти, що прожитковий мінімум, він стосується і багатьох інших виплат, які є в державному бюджеті. І більше ніж 150 взагалі виплат, ті, що стосуються соціальної сфери, вони базуються на цьому прожитковому мінімумі. І тому мені здається, що треба знайти компроміс з Міністерством фінансів, і про це розуміють депутати Верховної Ради, для того, щоб цей законопроект почав нормально працювати. І все одно. Зрозуміло, пане Олеже, я вже мушу через брак часу резюмувати. Ідея гарна, але потрібно шукати гроші. Я дякую вам за ці роз'яснення. Олег Устенко, економічний експерт, радник президента Зеленського, відповідав на мої питання.